Всім доброго здоров'я. Був я в місті Колдінг 13 червня 2020 року. Сьогодні в нас вже 7 листопада 2020 року. І знову у мене Колдінг. Ну не знаю, чи я щось нове зможу розказати про той самий Колдінг, але дорога буде інша. Зовсім іншою дорогою буду доходити до цього міста. Ось тут, де червона крапочка, зараз я є. І оцією дорожкою я постараюся дійти до Колдінга. Погода сьогодні, як і тоді в червні, просто прекрасна. Чесно кажучи, я отримую насолоду тільки від того, що я просто йду. Я трошечки помилився. Сьогодні, виявляється, вже не 7 листопада, а 8. І ось буквально за яких 20-25 хвилин я вже у передмісті Колдінга. Цей район Колдінга називається Харте. І ця місцевість з її такими тихими вуличками більше схожа на село, ніж на місто. Харте і було колись окремим селом, пізніше приєднане до муніципалітету Колдінга. Тут навіть є своя церква. Це лютеранська церква. Також тут є школа, спортивний магазин, є мотоклуб, є мистецька крамниця і зал засідань. А зараз я проходжу над автострадою Е45. Це європейський маршрут, довжина якого 4920 км. Він проходить через 5 європейських країн і починається в Каресуандо, це на півночі Швеції, і закінчується в місті Джелла, це Сицилія, Італія. А зараз, правда, трошки з іншої сторони, але я потрапив до того самого Лідла, де я колись купував продукти. Востаннє я тут був 5 місяців тому. І як цікаво повертатися у ті місця, які ти вже знаєш, де ти вже побував колись. Здавалося б, таке далеке від дому місто Колдінг. І таке знайоме. І ця водогінна вежа стоїть точно на тому самому місці, де стояла в червні місяці. Хоча стоїть вона вже тут 104 роки. Навіть наклейки на стовбах. Точно ті самі, що висіли на початку літа. А ось квіти на цьому кущі своє вже відцвіли. І цей будинок я знаю. І ось таким знайомим маршрутом, знайомими вуличками я помаленьку продвигаюся до центру міста. А ось є і такі локації. Вони так, ну, не дуже личать до такого собі загалом чепурненького міста. А ось він і Колдінгус. Знову він на реставрації, як і колись. Що нового можу сказати, це те, що на цій вежі з 4 статуй, які тут були раніше, залишилась тільки єдина статуя Геракла. А Ганібал, Сципіон і Гектор, на жаль, не вціліли. Якась дивна доля в цього замку. Його постійно перебудовують, добудовують, реставрують, ремонтують, реконструюють. Тим він і живе. А зараз я спущуся до замкового озера. Ніким не лякані качки, трохи здивовані з мого нахабства. Чому це я так близько до них підійшов і мішаю їм? Це озеро дуже мальовниче та колоритне. А восени воно ще вбирається у такі фарби, що аж дух захоплює. Літом воно також дуже симпатичне, але осінь робить свою справу. Цією алеєю понад озером
Я в червні не ходив. Я ходив ось там зверху, на валу. Сама набережна озера дуже гарно і зручно облаштована. Тут, дивлюся, люблять прогулюватися місцеві, а можливо і туристи не гребують таким променадом. Я ж пройшовся. О, якщо відкрито, ну як же ж не зайти всередину. Про сам замок я нічого нового сказати не можу. Усе, що я про нього знав, я розказав ще в червні. Я впевнений на 100%, що дата його будівництва точно не змінилась. Сліди Хеллоуіну ще залишились. А ось цього годинника я щось не пригадую. Можливо, він і новий. Хоча не буду стверджувати на 100%, можливо, я його просто тоді не помітив. А стрілки на ньому вказують на те, що мені потрібно було трохи менше, як 2 години, щоб дістатися сюди у центр Колдінга від місця своєї стоянки. А це немало і небагато, 9 кілометрів. У цьому замку над кожними дверима різні вензелі. Таке враження, що кожний новий король, який потрапляв до замку, для себе рахував за честь збудувати свій власний вхід. Мабуть, якісь тодішні поняття про життя були такими, що крутішим король вважався тоді, коли він входив до замку через свій власний портал. Але це моя власна така іронічна думка, і насправді причини, мабуть, були зовсім іншими. Замок, як бачимо, досить таки у плачевному стані. Після пожежі він взагалі дуже довго лежав руїною. А пожежа ця сталася у ніч з 29 на 30 березня 1808 року. Причина дуже банальна. Іспанські найманці, які жили тоді в Колдінгусі, занадто сильно розтопили каміни. І незважаючи на те, що там були пожежні крани, їм все ж таки не вдалося загасити пожежу. Вогонь знищив настільки великі частини замку, що про його відбудову не було й мови. І від нього повністю відмовились. А ще на нього просто не було грошей, тому що союз з французами коштував дуже дорого. І тому замок лежав довго як руїна. Адже під час наполеонівських воєн Данія, в надії відвоювати свої сканські провінції, стала союзницею Франції та Іспанії. А там вдалині видніється Колдінгфьорд. Да, влітку, коли цей плющ був зеленим, виглядало якось набагато симпатичніше. Хоча й осінні кольори непогані. Ну тільки отут, де зовсім лисе, ну то... І ось воно, поєднання старовини і нового. Вони зрослися в одне ціле. Колдінг – це одне з тих живописних міст Данії, яке увібрало в себе і історичне минуле, і сучасність, і гармонію з природою. Численні зелені парки та алеї дозволяють відпочити від міської суєти, а величні будівлі середньовіччя та Ренесансу переносять нас в атмосферу минулого. А ще тут на одній і тій самій вулиці можна зустріти архітектурні елементи абсолютно різні по стилістиці. Уже повним ходом іде підготовка до Різдва. Всі вулички вже вбрані, такі новорічно-різдвяні, нарядні. Блін, ну який я балбес. Я тільки що зустрів 2 людей, чоловіка і жінку. Я йду, вони мені кажуть, буен каміно. У мене ззаді на рюкзаку висить мушля ця, віейра, символ каміно де Сантьяго.
Я глядь, йолки-палки, а вони, виявляється, теж колись пройшли в 2018 році путь Сантьяго, показували брілки і казали, як класно це все було, як я міг це не зняти, а вони вже пішли, я хотів їх знайти, тільки що вони вже десь, мабуть, сіли і поїхали. Ну як так? Ай, ну нічого, от така була в мене пригода сьогодні в колдінгу. А назад я пішов ось такою тихесенькою вуличкою. І дорогою я натрапив на ще один такий цікавий об'єкт. Як на мене, це, скоріш за все, гідроелектростанція. Цією трубою вода подається до турбінного залу, і там вона робить своє діло, тобто виробляє електроенергію. А турбінний зал тут. Да, добре, що я пішов саме цією дорогою. І мені змінився цей урбаністичний пейзаж на такий миленький, природній. Як живописно над озером розмістилася тут ця лавочка. Сидячи тут і споглядаючи природу, я не вірю, що в голові можуть блукати якісь погані чи злі думки. А як колоритно вписався на березі оцей будиночок. Зараз вже вечоріє. І дивна річ, під вечір стало тепліше. Як я виходив, а це була перша година дня, було дуже сонячно, але і якось морозно. На мені була така ковтина і куртка. Ну, ту ковтину я пізніше зняв, бо стало жарко. А зараз я мусив і куртку розстебнути. Ого! Ну, це вже занадто. Нічого собі. То це виявляється дорога, якою ходять датські пілігрими до Сантьяго. За сьогоднішній день це вже друге нагадування мені про Каміно де Сантьяго. А ось ще одні безпокійні душі, які майже все життя перебувають у рухові. Тож свого роду пілігрими. Ну ось і заходить сонце. Пройшов ще один день. Ще один день, який не повернеться більше ніколи. Це 8 листопада 2020 року. В мене він пройшов прекрасно. Я дякую Богу за те, що він дає мені сили та наснагу на те, щоб такі дні були. Отож, я бажаю усім, щоб у кожного було побільше таких днів. Днів, які б відповідали нашим прагненням, бажанням та мріям. Усім доброго здоров'я, гарного настрою та оптимізму. А ще життя прекрасне тим, що можна мандрувати.